28 березня увечері в місті Сміла. В Чагарниках саме біля цієї автозаправної станції могла статися трагедія. Чоловік намагався затягнути 20-річну дівчину та зґвалтувати її. На щастя, для постраждалої мимо проходили небайдужі перехожі. Взагалі ця місцина має погану славу, розповідають місцеві, адже біля цих чагарників вже не раз відбувались напади на жінок. Так і цього недільного вечора чоловік затягнув потерпілу в зарості, повалив її на землю. Дівчина почала відбиватися та кричати. Це й врятувало її від зґвалтування, можливо, і від смерті. Почувши її крики, на допомогу кинулись двоє небайдужих смілян. Вони завадили правопорушнику довести до кінця злочинний умисел та затримали його на гарячому. Викликали поліцію та передали його у руки правоохоронців. Нападником виявився 28-річний мешканець Сміли. Наразі, повідомляють на сайті поліції Черкащини, за даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 152 «Зґвалтування» та частиною 2 статті 15 «Замах на злочин» Кримінального кодексу України. Санкції статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 5 років.